пошукані заробітчани. На гачок аферисти, який пропонував роботу в Барселоні для українців, потрапило 17 людей з Кременчука, Львова та Сум. Усі відгукнулися на оголошення в інтернеті, де працівникам обіцяли без перебільшення золоті гори, безкоштовне проживання, харчування і зарплату у кілька тисяч євро. Людям, які зібралися їхати на заробітки, зловмисник призначив зустріч у Вінниці, де винайняв автобус. Там зібрав з усіх по 200 євро на дорогу і зник. Виявилося, що це вже не перша така оборудка афериста. Пошукані заробітчани подали заяви до поліції і змушені були повертатися додому. По 200 євро 17 людей і просто пропав. Всі були вже якби в бусі, ну, тобто якби вже там їхали в Іспанію вже, ну, мислено, і так і вийшло. І він десь так під цей шумок і пішов десь. Вдома чекає жена, мать і троє дітей. І як їм об'яснять, куди я дів гроші? Не думав і не гадав, що таке може бути.